Знаєте, складається зараз враження, що людей вже настільки залякали, що вони перестають ходити в церкви. Декілька чоловік приходять, і вони зневірилися те, напевно, що Бог може їх захистити від коронавірусу. Хоча часто читаєш їхні такі пости, от я не буду приймати вакцини, я не буду колоти вакцину, тому що я християнин. Я тобі хочу сказати одне, справді, а чи ти християнин? Тому що якщо ти християнин, ти маєш діяти як Христос. Адже Христос заповів нам продовжувати Його діло. І тому складається враження, що навіть ті, які ходять зараз в церкву, вони ходять тому, що по старій звичці. От по старій звичці. Вони звикли. Взагалі-то вони хочуть знати Бога. Вони хочуть знати і чути Ісуса Христа. Я не можу сказати, що ні. Звичайно, хочуть, бо й говорять про це. Але в більшості стало немодно ходити в церкву. Тому молодь перестала ходити. Я згадую, років 20 назад, а може й 30 назад, як тільки відкрили можливість йти в церкву, коли комуністичний цей рух впав, люди бігли в церкву, було модно. Одні співали, одні знали літургії на пам'ять, другі підспівували. Я інколи теж приходив погудіти. Знаєте, бо слів не знав, та й відразу не зрозумів, що співають. Ехо, треба звикнути до того всього. Тобто голос був, я гудів, нікому наче не заважав. Одні поплакали, другі помолилися, треті поклянчали, якісь поклони били, хтось щось цілував. І задовільнившись цим, ми розходились по домівках. Сучасне мислення в церкві, воно світське. На жаль, воно справді світське. Нічого духовного. Духовне наче стало на другий план. Кудись його настільки відіпхали, що люди навіть і не чують про це духовне. При тому, що читають Євангелію, говорять проповіді, но сили Божої люди не бачать. Наче слово, но сили нема. Справді. Знаєте, колись були кріпаки, раби, вони не вміли читати, їх тримали темними. Вони не могли відкрити Євангелію і прочитати, а справді, а що ця книга говорить? Не той кавальчик, який вам прочитають на святій літургії, чи коли виходить пастир проповідувати. Навіщо знати слово, якщо є ті, які вчилися на це? Чуєш раз за разом. Отак і живуть. Чутками. Там почув, бабка сказала, там почув, що священник прочитав, там почув. Але коли скласти докупи, а це слово не діє, воно не живе. І от, справді, навіщо вам рушниця, якщо ви не вмієте стріляти? І коли до вас приходить в дім біда, проблема, ворог, гріх, через який може розлетітися навіть сама така хороша сім'я, яка живе в достатку. Або якась залежність, яка рушить сім'ю. Ворог – це хвороба, яка несе смерть. Вся родина бореться. Вже всі знемагають, не то, що той хворий. Ворог – залежність, яка втягує в темряву людину, яка не може звідтам вирватися, кожного разу кажучи, все, останній раз. Ворог, який грабує тебе, грабує у всьому, робить з тебе жебрака, кидаючи тебе на коліна. Ти стаєш темним. Ти не можеш справитися. При тому, що кожен раз обіцяєш, я зможу, я буду. Отака церква, такі християни. Ворог і ти. Хто переможе? Якщо ти без Христа, якщо ти не знаєш істини, якщо в тебе немає тієї рушниці, тієї зброї, і ти не вмієш нею користуватися, переможе ворог. І ми бачимо не раз вже, скільки людей молодих гине, скільки дітей вмирає, скільки. А ворог далі грабує, він далі обкрадає тебе, він далі кидає людей, щоб лише вбити. Він на все згідний, лиш би тебе знищити. Він хоче тебе зв'язати, і він робить це. І знаєте, коли
Отак зустрічаюсь з людьми і починаю проповідувати їм Євангелію царства. Коли починаю відкривати їм слово, вони кажуть, чому нам ніхто про це не сказав? Чому ми стільки років прожили, втратили стільки дорогих нам людей, але нам не сказали цього в церкві?